Вітаю, в ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Роман Сов'як. Сьогодні у випуску. Винних у розпиленні невідомої речовини у 9-й школі знайшли. Яку відповідальність понесуть порушники? Голуби як небезпека для містян. В обласному центрі почастішали випадки загибелі пернатих. Коли батареї будуть теплими? Всі міста та райони області розпочали опалювальний сезон, крім Ужгорода та Мукачева. У грі як у житті. Окупація, обстріли, контрольно-пропускні пункти. В Ужгороді презентували гру «Переселенська блуканина». Вік до 35 років та фінансова спроможність на виплату кредиту. Хто і як може стати учасником програми молодіжного кредитування? Винних у розпиленні невідомої речовини в Ужгородській 9-й школі знайшли. Сьогодні заклад продовжив роботу у звичному режимі. Стан дітей, що постраждали внаслідок інциденту, задовільний. Їх вже відпустили додому. З подробицями Юлія Опаленик. У школі вже повернулися до повноцінного навчального процесу. Учні за партами, уроки тривають. Заступник директора школи каже, що є батьки, які сьогодні не привели дітей у школу через вчорашній стрес. Але відсутніх небагато. Різниці з минулим днем у нас немає, тобто діти всі прийшли. Да, в деяких класах відсутньо по 5 або четверо дітей, деякі батьки вирішили залишити їх вдома, щоб трішечки діти прийшли до себе, акліматизувалися. Усіх учнів, яких шпиталізували сьогодні, відпустили додому, каже головний лікар дитячої лікарні. 11 дітей було ушпиталено відразу з школи, ще троє звернулися в лікарню пізніше. Зараз життю та здоров'ю дітей нічого не загрожує. Більшість дітей, переважна більшість, поступила з легкими симптомами, тому вони були госпіталізовані більше для обсервації, надання симптоматичної допомоги. А троє дітей і троє діток були госпіталізовані у відділення реанімації, але вже протягом кількох годин їм стало настільки краще, що вони були переведені вже в соматичне. Тобто ці види газів не викликають тривалих змін, і тому швидко наступає покращення. За фактом розпилення невідомої речовини у 9-й школі відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Вже встановлено двох осіб, які пронесли в школу перцевий балончик, який на даний момент вилучений. Як пояснили ці юнаки, вони просто хотіли похизуватися перед однокласниками. Розпилили цей балончик в коридорі школи. Один учень цієї школи, один його товариш, 16 років. Стаття дана кримінального кодексу передбачає покарання навіть до 7 років позбавлення волі. За такі дії кримінальним кодексом передбачено покарання від штрафу до позбавлення волі до 7 років. Але оскільки учні неповнолітні, відповідати за їхні дії будуть батьки. Коли батареї будуть теплими? Всі міста та райони області розпочали опалювальний сезон. Єдиними без обігріву 25 жовтня залишилися навчальні заклади Ужгорода та Мукачева. Управління освіти обласного центру запевняють, усі котельні готові до початку опалення. Чому ж тепло не увімкнене, дізнавалась Мирослава Жабай. Дошкільний навчальний заклад номер 18 санаторного типу. Тут виховуються, навчаються та здобувають перші навики соціального спілкування більше сотні дітей. Завідувач очікує на дозвіл включити опалення від управління освіти, а поки для дітей вмикають обігрівачі. Є санітарний регламент, якого ми дотримуємося, і ми слідкуємо за температурою. Якщо температура знижується нижче 19 градусів, це вже є некомфортні умови, і перебувати діти не можуть. Ну, наш садочок забезпечений в повному обсязі масляними радіаторами електричними, і ми їх включаємо. Заміна чавунних радіаторів на металеві дозволяє зменшити кількість використаної енергії вдвічі. А це майже 200 тисяч гривень економії щорічно. Так і зробили в Ужгородській міській дитячій лікарні. Те, що стосується самого опалення, то ми постійно моніторуємо температуру у палатах, у кімнатах, які у нас є. І ми протягом останніх двох тижнів вже здійснюємо періодичне опалення. І ми дотримуємося цього режиму температурного. Якщо температура в якійсь кімнаті паде нижче від 20 градусів, то відповідно ми вже приймаємо відповідні рішення.
25 жовтня в міській раді отримали перші звернення щодо дозволу розпочати опалення в приміщеннях навчальних закладів. З метою забезпечення належного температурного режиму в навчальних закладах, за розпорядженням міського голови, керівникам навчальних закладів дозволено вже включати опалення. Котельні готові на 100% до початку опалювального сезону. Керівникам дано дозвіл пустити тепло. Це вже на розгляд керівника навчального закладу. Питання опалювального сезону 2017-2018 в місті обговорять 26 жовтня на засіданні виконавчого комітету Ужгородської міськради. Нова хвиля кібератак почалася в Україні. Про це повідомила Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації. У відомстві попросили власників інформаційно-телекомунікаційних систем та інших інформаційних ресурсів дотримуватися посилених вимог кібербезпеки, не відкривати вкладення у підозрілих повідомленнях та щоденно оновлювати програмне забезпечення, у тому числі операційну систему Windows, усіх без винятку версій. Фальшиві 200 євро на справжні гривні намагався обміняти ужгородець в одному із пунктів міста. До поліції звернулася касирка обмінного пункту. З її слів, 30-річний ужгородець запропонував їй обміняти фальшиву купюру. Чоловік відповів, він не знав, що гроші не справжні. Каже, отримав їх у Мукачеві. Фальшиву купюру вилучили, а чоловіка доставили у міський відділ поліції для встановлення обставин. Правоохоронці вилучили предмет, схожий на гранату F1 із запалом до неї у жителя Свалявського району. Знахідку направлено на експертизу. Відкрито кримінальне провадження за статтею 263 – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкції статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років. Нагадаємо, до 31 жовтня в області триває місячник добровільної здачі зброї. Якщо протягом цього місяця громадяни добровільно здадуть зброю і боєприпаси, які зберігають незаконно, то будуть звільнені від кримінальної відповідальності. ДТП зі смертельним наслідком трапилося в селі Калини на Тячівщині. Мотоцикліст зіткнувся із легковим автомобілем. Обидва водії – місцеві мешканці. Поліцейські з'ясували, мотоцикліст не впорався із керуванням і зіткнувся з машиною, що їхала назустріч. Неуважність водія коштувала йому життя. Чоловік помер на місці події. Обидва транспортні засоби направлено на штрафмайданчик. Відкрито кримінальне провадження. Слідство триває. Голуби як небезпека для містян. В обласному центрі почастішали випадки загибелі пернатих. Мертві птахи стають загрозою для ужгородців та тварин. Чому гинуть голуби та хто має утилізовувати їх рештки, дізнавалась Діана Фуско. В обласному центрі Закарпаття дедалі частіше на вулицях можна побачити мертвих або ж кволих голубів. Біолог Федір Куртяк каже, про пташину епідемію поки що не йдеться і називає причини загибелі птахів. Найчастіше – від орнітозу – інфекційного захворювання. Однак, крім цього, є і інші, може бути інші причини. Тобто з'ясовано, що це може бути кисневе голодування. Не потрібно виключати такий факт, як все-таки загибель на дорогах від автомобілів. У Державній споживчій службі Закарпаття називають ще одну можливу версію загибелі голубів. Це може бути підприємства, які займаються переробкою або навіть склади, вони постійно проводять деретизацію. При деретизації використовується протравлене зерно, яке так само можуть поїдати, в тому числі і горобці, і голуби. Саме більше вони від цього і можуть гинути. Якщо голуби хворі на орнітоз, то вони стають розповсюджувачами інфекції. У зоні ризику і свійські птахи. Вони захворіють, якщо заражений голуб просто попив води із місця для їхньої годівлі. Від орнітозу дуже швидко. Навіть дуже швидко, тобто це досить небезпечне захворювання для птахів. Буквально, якщо говорити про невеликих, про дрібних птахів, про тих, що там, скажімо, які вдома утримуються папуги і таке інше, то в межах доби може вже відбутися загибель. Щоб уникнути розповсюдження інфекції, мертвих голубів треба спалювати або закопувати. Сьогодні на те, щоб птахів правильно утилізували, Державна споживча служба в області може реагувати тільки за зверненням громадян. Звернень, тобто по загибелі від населення чи від підприємств щодо загибелі чи голубів, чи іншої синентропної птиці, в тому числі горобців, в цьому році з міста Ужгорода не було. Якщо, звичайно, цих звернень нема, звичайно, не проводиться реагування, не відбувається відбір патматеріалу для дослідження, для остаточного встановлення діагнозу. Для людей хворі голуби явної безпеки не несуть. Проте контактувати з ними не бажано. Якщо все-таки контакт відбувся, то обов'язково ретельно вимити руки, адже люди можуть перенести інфекцію і заразити домашніх птахів.
Триває інформаційна програма «Вчасно». Далі розкажемо про таке. У грі, як у житті. Окупація, обстріли, контрольно-пропускні пункти. В Ужгороді презентували гру «Переселенська блуканина». Вік до 35 років та фінансова спроможність на виплату кредиту. Хто і як може стати учасником програми молодіжного кредитування? Проста пенсія може стати більшою за спеціальну. Вченим, які отримують наукові пенсії, радять звернутися до пенсійного фонду. В Україні запровадять іспит з української мови як іноземної. Його складатимуть мігранти, іноземці, біженці та закордонні українці, якщо вони планують працювати в Україні або як перекладачі за кордоном. Про це повідомляє урядовий портал. Буде створено робочу групу за участі провідних мовознавців і практикуючих викладачів, яка до кінця року узагальнить усі існуючі підходи та напрацює єдиний стандарт для складання сертифікаційного іспиту з української мови як другої іноземної. Переселенську блуканину – гру, створену на життєвих історіях майже 2 мільйонів українців, презентували в Ужгороді. 3 роки тому в Україні з'явилась нова, до того невідома для нас соціальна група. Це внутрішньопереміщені особи – ВПО, чи як ми їх звикли називати – переселенці. Автори гри мають на меті показати українцям труднощі, з якими переселенці стикаються після того, як залишились без домівки і спробували пройти нелегкий шлях самотужки, хоча б в ігровій формі. Зіграла переселенську блуканину і Вероніка Мороз. Ваше місто окуповане, ви пропускаєте хід. Тобто Таня не може виїхати, тому що у неї сталося так, що закриті просто виходи з місця. А в грі, як у житті, окупація, обстріли, контрольно-пропускні пункти. Для героїв гри – переселенців, яких за офіційними даними зараз понад 1 600 000. Це реалії, які довелось подолати на шляху до мирного життя на новому місці. Зламати стереотипи стосовно людей, які виїхали з окупованих територій, і має на меті переселенська блуканина. Далі в цю гру мають грати працівники державних установ. Це пенсійний фонд, управління соцзахисту, там, державна міграційна служба, тобто ті державні установи. Але іноді буває так, що випадки дискримінації, коли не хочуть брати за Луганської, Донецької прописки. Тому, можливо, для того, щоб поширити якусь іншу позицію щодо того, з чим стикаються справжні люди і знати про справжні проблеми у суспільстві. За словами соціолога та психолога Мар'яни Колодій, ця гра не може вирішити глобальні проблеми переселенців, однак вона має налагодити спілкування між внутрішньопереміщеними особами та громадою. Давайте не робити вигляд, що це нас не стосується, тому що ми це вже пережили, або це нас не стосується, тому що це не наші проблеми, бо вони від нас далеко. Очевидно, що ця гра орієнтована не на дітей, ця гра орієнтована на дорослих людей. І коли дорослі люди починають грати в цю гру, то з перших ходів вони розуміють, що це гра не про веселощі в контексті цього, це гра про шлях вирішення якоїсь проблеми. Кубик зупиняється, фішки рухаються ігровим полем, а сотні тисяч українських переселенців будують нове життя спочатку. Так, Тані пощастило. Її запросили до МКП для переселенців, і їй потрібно перейти на поле 41. У вас є 5 метрів квадратних на родину з 4 осіб, але немає ніяких прав на це житло. Власник може вимагати 3 дороги або взагалі виселити вас, коли забажає. На вас чекає інший шлях. У червні 2014-го пані Тетяна покинула рідну Макіївку. Зараз жінка жартома каже, що пройти гру їй допоміг реальний стаж. З кількох десятків пунктів гри велику частку вона пройшла в житті. Розмови з колекторами були. Оформлення документів, відсутність такого права, як право голосу. Все це є. Оренда житла, переїзди. Ну, ці складнощі у мене були. Попри негативний ажіотаж навколо гри серед частини переселенців, Тетяна Хорошилова впевнена, що вона дасть позитивний результат. Це однозначно потрібна річ. Потрібна для того, щоб люди, скажімо, приймаючі громади, могли ближче ознайомитись тими складнощами, з якими стикаються переселенці кожного дня. Пані Тетяні пощастило, як і в житті, так і в грі вона перемогла і дійшла до своєї мети. А от мої блукання застрягли на ось цьому колі. Я кілька разів поверталась на те саме місце. Ця гра для мене може тривати кілька годин, а от для внутрішньопереміщених осіб в житті ця блуканина може тривати ще кілька років.
39 молодих сімей на Закарпатті протягом останніх 5 років скористалися державною програмою пільгового кредитування житла. З 2018 року цю програму оновлять. 115 сімей в області уже зареєстровано на участь у ній. Кому пощастить отримати гроші на квартиру, дізнавалась Ольга Блонська. Скажу просто. Заходьте. Відразу трьохкімнатна квартира. Альоні та Йосипу Надь пощастило. У 2005 році молода сім'я придбала житло за вигідними умовами. Нам порадили, що є молодіжний кредит для молодої сім'ї, що було б краще, щоб треба було б оформити. Дуже важко було, тому що було черги, просто треба було йти в 6 ранку. Але все-таки вистояли і дали нам кредит. Ми брали на 10 років, молодіжний кредит нам вертав відсотки. Платити 10 років родина Надь не збиралась. Умови угоди передбачали дострокове погашення. А сума пільгового повернення накопичувалася на рахунку. Мобілізувавши усі сили, Альона з Йосипом у рекордні строки повернули борг. Складали, відкладали і швиденько все виплачували. Одну суму, потім на другий місяць ми набагато більше платили, платили, щоб швидше, тому що кредити – це обтяжує, як я думаю, кожну сім'ю. І склалось так, що і 2006-му завагітніли, дали якісь відпускні. Ми швиденько заплатили за півтора року, у нас виплачений був повністю весь кредит. Однак не всім так щастить, як Альоні з Йосипом. Директор обласного управління Держмолоджитла каже, близько 25% клієнтів так і не отримують свої омріяні квадратні метри. Причини можуть бути в тому, що їм вже наступив критичний вік – 35 років. Може бути причина в тому, що вони не можуть офіційно підтвердити свій дохід. Причина може бути в тому, що вони не можуть скористатися в зв'язку з тим, що в них немає в повному обсязі їхнього власного внеску. Насправді ризиків більше, говорить ріелтор Тетяна Бобіль. Кілька років тому до неї в агентство звернулося дві сім'ї, які скористалися молодіжним кредитом і придбали житло. Через 6-7 місяців після відкриття цієї програми їм просто перестали компенсировать эти 3%. Нельзя, чтобы все риски возлагать на заемщика. Государство сняло полную ответственность на себя. У вересні на сесії Ужгородської міської та Закарпатської обласної рад була затверджена оновлена програма молодіжного кредитування. За новими умовами на пільгове житло претендують учасники АТО та внутрішньопереміщені особи. Програма розрахована на 2018-2022 роки. На сьогодні приблизно однакові долі, це 1 300 000 – 1 200 000, це будуть нести на себе таку фінансову нагрузку міський і обласний бюджет. Після ухвалення у Верховній Раді Держбюджету на 2018 рік буде встановлено розмір фінансування програми від держави. Після осучаснення звичайна пенсія може бути дещо більшою, ніж спеціальна. Тож вченим, які отримують наукові пенсії, радять звернутися до пенсійного фонду і прорахувати перехід на звичайну. Про це сказав віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. Зараз пенсійна реформа проходить лише перший етап і у подальшому можливі зміни за іншими пенсійними виплатами. Нагадаємо, нарахування пенсій за новими розрахунками повинно завершитися до кінця жовтня. 26 жовтня можливі перебої водопостачання в новому районі в Ужгороді. Про це повідомляє комунальне підприємство «Водоканал». На насосній станції на вулиці Легоцького будуть проводитись пусконалагоджувальні роботи. Розпочати їх планують о 10 ранку. Після відновлення водопостачання перший час вода може бути дещо каламутною. Споживачів просять пропустити її через систему змивних бачків та не вживати воду у сирому вигляді до її повного освітлення. Цим завершимо. Всі випуски програми «Вчасно» ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці tisa1.tv. Гарного вечора. До зустрічі.